Звичайно, будь-які свічки і для будь-якого випадку сьогодні можна просто купити. Але куди цікавіше змайструвати свічку самостійно, розповідає майстриня Марія. Свічкова справа насправді не є настільки важкою, як це може здатися. Але вона є цікава і має багато нюансів. Свічку може виготовити будь-яка людина. Я цьому вчу на своїх майстер-класах. Найбільший майстер-клас, який я проводила офлайн, це був на 100 людей. Матеріал для цього обирають різний. Головне – творити в хорошому настрої. Я виготовляю свічки абсолютно з будь-яких матеріалів. Це від натуральних соєвого, бджолиного і пального воску до синтетичних парафіна або насипного воску, або гелевого воску. Станом на сьогодні, коли багато людей пережили стрес і залишилося без роботи внаслідок війни, свічкарство набуло нового значення і часто стає способом медитації. Для мене свічки – це не лише хобі, це своєрідна медитація. Дуже люблю робити свічки саме не парафінові, такі, так, як я тримаю, а дуже люблю робити свічки з бджолиного воску, тому що вони звуться ще катані. Ми процес їх виготовлення, це просто ми їх скручуємо, скатуємо. Таких свічок я можу зробити за день дуже багато. В загальному я вже виготовила ось таких саме свічок, більше, ніж 1500. Психологи радять знайти заняття, яке заспокоює та займатися цим у період найбільшого емоційного вигорання. Натуральні свічки можна ароматизувати, натуральні воски, точніше, можна ароматизувати. Ця свічка, вона з бджолиного воску, вона пахне медом. Це натуральний природній його запах. Всі інші воски не пахнуть, але їх можна ароматизувати. Цьому не важко навчитися, дуже просто, дуже легко. Я навчаю людей буквально годину-півтори. Мені потрібно, щоб весь процес показати і розказати з історіями, з різними цікавими фактами. Але щоб оволодіти цією майстерністю, щоб знати тонкощі цієї майстерності, це треба вчитися. Свічка – це символ світла. Вона часто виступає невід'ємним елементом декору, а деякі її різновиди завдяки своїм ароматичним властивостям заспокоюють та розслабляють.